Зараз з'являється безліч танцювальних студій, різних хореографічних напрямків, стилів. І сьогодні ми познайомимося з дівчатами, які представляють такий стиль, як pole dance. Це такі чарівні дівчата, які прийшли сьогодні до нашої студії. Марія Олексюк, керівниця танцювальної студії «Хореограф», і Дар'я Скворцова, тренерка з pole dance. Дівчата, я вас рада бачити сьогодні. Будемо говорити про хореографію, про те, як же краще себе виражати, особливо, коли ти чуєш гарну музику з усіх боків. Тобі хочеться справді показати себе більше, так? Хочеться ось так разом з цією музикою взаємодіяти, так? З приводу танців, чи це ваше покликання, чи, можливо, ви просто захопилися на деякий час? Як ви думаєте? Ну, 100% это призвание. Это не потому, что мы этим просто увлекаемся, не потому, что мы этому учились специально. Мы учились в этом, этому уже во взрослом возрасте. То есть мое первое образование – я экономист. Так. А после этого уже я заканчивала институт физкультуры, потому что мне нужно было дополнительное образование. Угу. Тобто це вже так в дорослому віці, а економісткою чому довелося, Маша, чому довелося стати? Батьки захотіли чи просто? Так, в 17 років ребенок ще не уверен в тому, що він хоче. І коли я батькам сказала, що я хочу в театральне училище, у мене вони закривали очі, просили мене все-таки одуматися. Ну, все одно життя виводить туди, чим ти хочеш займатися, тим ти займаєшся. Зараз вони вже не проти, я так розумію. Ні, абсолютно ні. Ось, бачите, коли вже людина стає на свій шлях, коли вона вже розуміє, для чого їй потрібна та освіта, для чого їй потрібні ті справи, якими вона буде займатися, то ніхто вже нічого не скаже, бо все, це ваш вибір. І тут інша думка вже не буде залежати так, від того, що ви будете робити. І я так розумію, що ви своє життя присвятили теж цьому напрямку, чи просто хореографії, чи як? Ну, да, так получилось. Я теж по образованию совсем не танцор. Я увлеклась пулденсом, когда училась в університеті, і от как-то это из увлечения переросло в дело жизни, призвание. Так, і це вже ваша справа. А ви розумієте, так, що дуже багато зараз різних напрямків і стилів, і щоб себе так затвердити, і щоб ваш, саме ваш напрямок був успішним, розвиненим, і приходили до вас люди, щоб вони хотіли теж так, як ви, танцювати, треба вкласти немало зусиль, і треба чимось вразити. Чим ви вражаєте і чим ви можете бути кращими за інших? Ну, во-первых, у нас действительно качественная подготовка. То есть у нас наши ученицы выступают и защищают имя именно нашей страны даже за рубежом. Вот, то есть Дашины ученицы, они вот выступали В Італії дівчинка виступала на чемпіонаті міра. Так, тобто є з пулденсу чемпіонати світу, де люди можуть себе показати. А ви придумаєте якусь хореографічну композицію для них, так? І вона повинна якось відображати нашу країну, чи просто довільна програма якась? Ну, знаєте, буває по-разному. Бувають чемпіонати, на яких существують определенные правила, которым нужно следовать, ну, там, элементы какие-то определенные, хореографическая композиция определенная, а бувають чемпіонати, на которых ты можешь творить, так скажем, придумывать любые идеи, да, и придумывать что угодно, воплощать можно в жизнь практически любую идею. Це більше спорт для вас, чи все ж мистецтво? Ви знаєте, для нас это творчество, а вот для учениц это спорт. Ви вже переросли той рівень, коли вас ще це тримало, як треба було напрацювати м'язи свої, так? А зараз ви вже вільно і спокійно можете виконувати будь-який елемент. Ну, не сказали бы. Да. Це важко? Це pole dance? Це складно? Да. Часто ученицы могут больше, чем мы. Мне кажется, все-таки задача тренера – это научить, а не самому показати, як я можу. Ну, звичайно, якщо ти можеш показати, так. І дуже часто, коли спілкуєшся з хореографами, вони завжди кажуть, треба стати спочатку на їхній рівень, а потім далі дивитися, і як людина піднімається. І розуміти, що вона може бути кращою за тебе, да, але ж ти її навчив, ти починаєш над нею працювати. Так, да, є база, определенна база, яку, да, тобі потрібно показати, тобі потрібно зрозуміти, як її робити. Це в будь-якій хореографії. В любом спорте есть базовые упражнения, которые нужно сначала освоить. Если вы не освоили базу, то дальше двигаться не получится.
Ага, ось так. Складно дуже. Ви такі жорсткі викладачки? Я – да, на ній. Ми – добрий поліцейський, злий поліцейський. Так, ви вдвох тренуєте чи як? Часто – да. Часто – да, да. Так, і приходять люди, можливо, не підготовлені. Треба знати, ж вміти якось своє тіло тримати ось там, щоб не впасти. Це ж взагалі, я не знаю, там, можливо, в когось буде голова крутитися, комусь складно буде взагалі піднятися. От, 99%. 99% таких, які приходять, у них нічого не виходить. Це нормально. Це нормально. Звісно. Ну, я не знаю. Я, наприклад, взагалі боюсь висоти. Я теж. Я коли... Так? Да, і... очень. Да. І ви себе перебороли, чи все життя отак от піднімаючись, боретеся з собою? Абсолютно вірно. Всю життя я часто працюю з закритими очима наверху. Тобто, ну, мені страшно тільки на тактильних відчуттях. Я не розумію цього, я не розумію. І що, і ось так все одно да, я виграю соревнування, да, у мене все в порядку. Ага, і, ну, ви чемпіонка, так? Можете да. похвалитися досягненнями своїм? Так, да, 2013 рік у мене перше місце на міжрегіональному чемпіонаті. Хто там фіналіст? Теж 2013 фіналіст «Полуарт». Это артистический жанр пилона. Это когда мы делаем, что хотим, театр на сцене. 17-й год, тоже у меня первое место. Было тоже в арт-категории. Ну вот в этом году я собираюсь на отбор на чемпионат мира. Так. Вот через 2 месяца. Готуетесь ретельно? Как доводится готуватися вам? Вы знаете, очень сложно. Чому? Вот это максимально сложно, потому что когда ты руководитель, и когда ты тренер, и когда тебе нужно заниматься абсолютно другими делами, и собой заниматься вот практически нет времени, это очень тяжело. Але ж ви тренуєте, ви вже і так знаєте, як треба танцювати. Ви ж кожного дня в формі. Чому вам хвилюватись? Ну, там же такі ж люди виступають. Такі ж самі підготовлені. Звісно. Тобто треба себе показати якомога конечно. Краще. Звичайно. Розвиватися завжди є куди. Так, але це потрібно для того, щоб себе налаштувати, так? І щоб розуміти, що ти в кращій формі, ніж був минулого року, так? Чи був минулого разу. Ти все одно готовий, ти йдеш туди, ти вже розумієш, куди ти йдеш. Це чемпіонат світу, це висота, це вже не просто так. Так? Хто буде вашими суперницями, чи знаєте ви вже, з ким доведеться боротись? Приблизительно. Я вже розумієте, які треба елементи підготувати? Так, я йду зараз в категорію спорт, то у мене перший опит в категорії спорт, взагалі, соревновательний. І как бы, в категорії спорт, чим хороша, там є определенні критерії, які потрібно виконати, якщо ти їх виконуєш правильно, так же, як і в будь-якому спортивному напрямку, по типу гімнастики, акробатики, ти виконуєш определенні требования, определенні елементи і отримуєш свій бал. Є члени журі, які слідкують за кожним учасником, так? Ви по одному будете виступати, чи це всі разом, як взагалі? Ні, це індивідуальна програма. Так, індивідуально, і члени журі оцінюють кожного учасника окремо. Звісно. Чи є чоловіки у вашому виді? Да, є, так? Да, чи да. приходили до вас, Даша? Да, приходили, було діло. Да. Як вони себе почувають на пілоні? Ну, я могу сказать, что им немножко легче, может быть, чем девочкам в плане каких-то силовых нагрузок. Ну, естественно, у них руки сильнее, там спина, пресс. Ну, а в целом им точно так же тяжело, потому что там тоже много всяких разных нюансов, которые они, ну, могут у них не получаться. Девчата, ну скажите, кожен може абсолютно. Вот, виконувати тілом? Кожен? Да. Ви впевнені в цьому? Да. Так? Может быть, не все. Ну, как бы, программу составить можно для любого человека, да. абсолютно. Ну, как, несмотря на каком уровне. Есть куча элементов, которые я за 10 лет практики я не выполняю сейчас. Я не могу их сделать физически. А, тобто ви можете виходити на інші елементи і так да. само вигідно себе показувати, да, як да, і да. інші люди, для яких зовсім інша програма да. підійде, да. так? Да. Ага, тобто можна знайти, розробити для себе і все, і ти вже будеш королевою, так? Да, чи королем да, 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 да. танцполу і можеш нормально себе почувати. Да. Насправді кажуть, що от з тренером треба ще знайти спільну мову, бо якщо тренер бачить тебе так, а ти собі уявляєш інакше і свою програму і взагалі, що ти міг би зробити, то у вас не складуться стосунки і буде важко.
Чему так? Ну, мне кажется, хороший тренер, он должен индивидуально подходить к ученику. То есть он должен смотреть не на свои там способности, он должен смотреть на ученика и понимать, вот какая программа ему лучше подойдет, какой образ он лучше раскроет, какие может быть элементы. Ну, то есть не под себя подстраивать, а смотреть на ученика и вот видеть в нем то, что ему больше всего подойдет. А бывало таке, що от вони так якось починають відходити назад, поступатися, кажуть, ні, я це не зроблю, ніколи не зроблю. От те, що ви мені там придумали, то самі робіть. Я ні. Я не полізу. Я кожну тренування такі знаходяться. Завжди так говорять. І як ви їх потім ламаєте? Ну, в лапках, звичайно. Ну, не завжди потрібно ламати. Можна дійсно поміняти програму в його сильні сторони. Тобто є определений набір елементів на гибкость, елементів, допустим, на силу, есть динамические элементы, прыжковые элементы, то есть они разные. Это если говорить про pole dance. Если говорить про хореографию, то тут, конечно, каждый выбирает свое направление. Мы ставим абсолютно разные номера, когда мы ставим пилонную часть, и также там есть хореографическая часть. И то есть смотришь на человека, что ему лучше пойдет, и он это учится именно этому. То на кого ви рівняєтесь у своїй творчій і професійній діяльності? Чи є такі майстри, на кого хотілося б трошечки бути схожим, можливо, а можливо і бути кращим і за них? Ми восхищаємося людьми, які працюють по методиці. У которых есть какой-то план действий, который нужно выполнять, и вот они его придерживаются. Не те, которые приходят на тренировку и спонтанно вот как-то придумывают, особенно там, когда это касается тренировки детей, а те, у которых есть программа и которые на нее ориентируются. Просто мы, ну, достаточно молодой вид спорта, и у нас еще, ну, многие действуют просто спонтанно, ну, то есть приходят на тренировку, что-то придумывают, а вот те, которые уже придумывают план, у которых есть методика, это реально круто. Угу. И мы стараемся... Тобто це справді дуже серйозно, і серйозний підхід до цієї справи, так, розробити методику, розробити навчання, як потрібно підходити, з яким елементом краще, хто може зробити, чи всі повинні робити, наприклад, ось ці елементи, от базу, ту, про яку ви говорили вже, так, а далі вже виходите вже з того, що ви можете додати і як саме ви можете показати свого учня, так, хореографа, того, з яким вам доводиться працювати. В світі люди відрізняються, ну, от я маю на увазі, там, країни відрізняються, вони одна від одної, от за стилем, за подачею. Чи ви вже бачите, що, ну, це італійці, там, так, вони покажуть ось так, а німці інакше, а хтось іще. От з ким вам доводилося ось так змагатися, і де ви бачите в когось кращі, сильніші сторони, і де ви можете себе показати так, як треба? На самом деле, самые сильные, если говорить именно про pole dance, это, конечно, страны СНГ. Мы самые сильные в этом направлении, и всегда у нас все первые места на мировых чемпионатах, только потому, что мы пренебрегаем техникой безопасности часто. Ось як. Потому что когда вот травмы получают дети, допустим, те же в Америке, это очень большой скандал. У нас это все не так серьезно. Але травмуются, так часто травмуются? Ну, не сильно. В принципе. Бывает, но это спорт все-таки. Бывает. Ну, сколько? Ну, на самом деле, я хочу сказать, что те же дети на улице травмируются чаще, когда просто идут. Є дуже багато різних екстремальних видів спорту. Хлопчики дуже часто якраз і хочуть, їх тягне саме до екстремальних видів спорту. Тут pole dance, він чим і цікавий, і, можливо, так і тягне дівчат теж, тому що це і висота, і небезпека, і можна показати себе, можна якось і виразити себе. Тобто тут є дуже багато таких складових, так, які приваблюють. А в світі, мабуть, люди, якщо бачать, що це небезпечно, то може хтось і справді не дуже захоче цим займатися. Ну, на самом деле, да, просто методики, які вони розробляють, це на длительний період времени, то есть мы сначала закачиваем мышцы, мы растягиваем мышцы, а потом только мы уже приступаем непосредственно к тренировке. У нас такого пока, к сожалению, нет. Це що стосується дітей, чи взагалі будь-якої? Любой человек. В любом случае, если человек пришел, у него нет базовой физической подготовки, ему нужно ее где-то приобрести. Вот. И когда сразу начинают, ну, давай будем делать элемент какой-нибудь, смотришь, у человека спина гнется, значит, надо его согнуть. Ну, так же не всегда хорошо получается, то есть можно его и сломать.
Поэтому тут треба розуміти, що ти робиш. Це справді, якщо це небезпечно. Ну, можливо, ви кладете якісь, ну я не знаю, там захисні, ну чи мати якісь там, да, на підлогу, да, чи ми що, щоб, мати, да. Щоб людина ж не травмувалася, так? Тобто якісь повинні бути методи небезпеки. Звісно, є підготовительні упражнення, є обладнання, тобто ті ж мати, які допомагають безпечно це все робити. Ну, все одно всяке буває. Так, ну страшно, справді, такий вид спорту. І, але ж вас хтось вчив теж, так? У вас, мабуть, теж свої були тренери, і ви також так само пройшли увесь цей шлях і травмувалися? Були травми у вас, дівчат? Ну, я впадала два рази, чесно. Падала за 10 лет? Ні, три, от недавно ще один раз впадала. Дуже травмувалися? Ні. Ну, травм как нет, да, но просто вот что испугалась, вот что я действительно упала, испугалась, было три раза всего за 10 лет. Ну, дуже высоко. Це ж самые верхівки, мабуть, чи звідки ви впали? По-разному. І, мабуть, же це дуже швидко треба зробити елемент, тобто і швидкість, і висота. Смотря, і треба ще вміти падати правильно. Можливо, вам треба вчитись падати. Та там не завжди хорошо виходить, якщо ти скручений в якийсь там елемент. Кто знает, что это такое приблизительно, то есть понимает, то и когда ты с него отпадаешь, то в принципе сложно сгруппироваться. Дуже, я розумію. Гарний хореограф, от на ваш погляд, яким він повинен бути, що потрібно для того, щоб стати класним хореографом? Обучаемость. На сегодняшний день это 100% обучаемость. В принципе, любым специалистом можно стать, если ты можешь обучиться. Ну, это мое мнение. Кроме того, конечно, надо очень сильно любить то, чем ты занимаешься. Потому что если ты это не любишь, то можешь, в принципе, и не начинать. Как и в любом деле. Так что это такая же профессия, как и любая другая. Даша. Ну, я уже говорила о том, что видеть в каждом ученике его способности. Ну, то есть развивать каждого отдельно, в каждом видеть свою изюминку. Да, и... разноправленно заниматься, ну вот если не только пилоны, а еще какие-то стили танцев, акробатика, гимнастика, и все это умело сочетать в один цельный, в одну цельную постановку. Кажуть, що для того, щоб досягти якихось результатів, то потрібно не виходити з залу, ну там, не знаю, годин 5. Ну, на день, може, 2-3 години треба обов'язково, так, щоб це було постійно, регулярно. Не так, що ви прийшли, позаймалися один раз і все. Як у вас життя? Що ви будете робити в цьому залі? Если сидеть на маті, то, наверное, не получится. Да, точно я не думаю, получится. Что вы не дозволите сидеть и відсиджуватись. У нас в прошлом году была такая практика, мы пробовали запустить двухчасовые тренировки. Для деток. Да, для деток. У них там была разная программа, там была и хореография отдельная, акробатика, и, соответственно, пилон, и постановка номера, все это включало в себя. Так вот, те детки, которые действительно работали на тренировке, уже через 40 минут сидели в раздевалке, они устали. 40 хвилин вистачає для того, щоб впасти вже. Да. А ті, які нічого не робили, їм 2 години було мало. Поэтому так, інтенсивні такі тренування у вас відбуваються. Смотря, як ти працюєш. Ти можеш займатися 15 хвилин в день і мати хороший результат. А можеш 5 часов сидіти на маті, і тебе результату не буде від того, що ти в залі сидиш? Ну, справді, якщо там так складно все це робити, то справді тренування може бути і коротшим. А скільки часу взагалі тренування з полденсу триває? Заняття длиться час і тренуються обычно 2-3 рази в неділю. І цього вистачає для того, щоб мати спортивний результат високого рівня? Ну, этого достаточно для того, чтобы уметь на базовом уровне. Конечно, для того, чтобы выйти на какой-то серьезный уровень, ну, нужно увеличивать часы тренировок, ну и плюс заниматься дополнительно, помимо пилона, еще акробатикой, танцами, поэтому, да, там чуть-чуть больше надо, если говорить про достижения какие-то высокие. Яку музику ви намагаєтесь використовувати, чи ви, може, якось міксуєте, змішуєте композиції, чи є українські виконавці, під які вам хочеться танцювати? Ну, все время под океан Эльзы танцуем. Под океан Эльзы, да.
Оно так мило получается. На самом деле музыку индивидуально выбираешь под каждый номер, под каждый образ, под каждого человека, который собирается выступать, чтобы и человек, который выступает, чтобы ему нравилась эта музыка. Потому что под эту музыку ты будешь танцевать очень много раз в течение полугода, по часу слушать ее, чтобы она не надоела. Это очень серьезно. Костюмы, взагалі, костюмы – це окрема, мабуть, така історія, коли кожному виконавцеві доводиться самому шити, обирати вигідний для себе костюм, бо не завжди костюм для полденсу може підійти саме вам, так, той стандартний, от, який ви можете десь придбати. Тим більше ви працюєте на підборах, так? Чи ні, немає у вас? По-разному. Буває? Буває. Бувають хореографічні композиції, коли підбори такі є високі. А бувають, коли немає. Тобто, от, якщо це спортивна тематика, то там нічого немає, там спортивний одяг і все. Я маю на увазі зараз той образ сценічний, коли хочеться зробити якусь хореографічну композицію з, наприклад, таким творчим замислом, так, з творчими якимись ідеями, і показати вигідно і себе, і костюм. Костюм і усе, щоб у вас грало в композиції, і так само підходило під музичний супровід, то як ви вирішите це питання? По-разному. Общаємося з чоловіком, який збирається виступати. Ага, ну це ви як тренери говорите, а для себе, для себе. Як ви собі обираєте? Як я себе вибираю? Ну вот слушаю музыку или в машине, или в наушниках, пока гуляю. Вот если что-то вдохновило, то значит, скорее всего, я хочу потанцевать. Бывает такое, что слушаешь музыку, думаешь, все, сейчас я бегу в зал, сейчас будет постановка, сейчас вот. І продумуєте, у вас же в голові народжуються ідеї, як можна під цю музику створити композицію. Живете з цим, засипаєте, так, просипаєтесь вже з новими ідеями, бігти до залу і працювати. Так, ставимо в голові номера, потім приходимо в зал, пробуємо оплатити. Самі спочатку. Самі спочатку? Ні, якщо це ученик, то ученик. Ну, просто ми говоримо, що робити. Направляємо, і він виконує упражнення в комплексі. А з приводу костюмів я ж таки не почула, дівчата. Костюми, як ви обираєте костюми собі? Так, як ви шиєте? Заказуємо. Заказуємо. Так. Ну, тобто ви ж народжуєте в голові свій образ якийсь, так? Mm-hmm. А чи є правила з приводу костюмів і взуття? От на конкурсах. Які саме вони? Ну, там должно быть закрыто определенная часть. Ну, достаточно закрытый должен быть купальник, ну, чтобы ничего не выпадало элементарно. А на разных соревнованиях где-то запрещают юбочки вот эти, которые внизу, чтобы они не мешали. Ну, практически везде стразы разрешают, украшения практически любые. Но единственное, когда дети выступают, нужно, чтобы на костюме не было элементов, которые могут быть травмоопасны. Ну, чтобы он, не дай бог, не зацепился и не упал. А если это какая-то категория, там, где творчество, там, в принципе, можно делать все, там, что хочешь. А там, творчество, там есть? Да. Ну, главное, чтобы все было закрыто. Вот. Ага, то есть все закрыто, але, а подборы, когда используют, это уже, когда есть какой-то номер специальный, чи взуття, я маю на увазі будь-яке, может быть, але ж на нем складно, это можно травмовать. Тренуватися додатково, так? Ну, спеціальна обувь є, так. Да. Если мы говорим именно про такое направление, как полуэкзотик, то есть для взрослых, да, где они работают именно на каблуках, то там немножко другая специфика вообще, в принципе, вы постановки номера. Вы не занимаетесь таким? Занимаемся. Ну, это скорее не мы. У нас есть другие тренера, которые занимаются именно постановкой полуэкзотик. Я так немножко соревновалась некоторое время. Трохи брали участь у таких змаганнях, і ви знаєте, як це, так? Тобто там своя специфіка і свої складнощі теж є. Там есть своя специфика, конечно, там, конечно, зависит 100% все от того, кто в жюри. То есть и постановку ты делаешь всегда под тех, кто судит. То есть там нет конкретных правил, таких жестких рамок, нет. Ну, треба сподобатись просто, щоб всім сподобався ваш танець, я зрозуміла. Але те, що ви пропонуєте, так як у вас відбувається тренування, то тут же все залежить від фізичної підготовки вашої і від того, як ви подасте, як ви правильно виконаєте той чи інший елемент. Ось тут ось це є, так? Тобто це такий більше спорт, більш спортивне направлення, і воно цим і складне водночас, так, і простіше, тому що ти виконав і все, чисто виконав –
все, тобі плюс. Не чисто, значить, є проблема, треба ще над цим працювати. А зараз батьки, як, наскільки спокійно вони віддають дітей на такий вид спорту, ну, скажімо, чи на такі танці? От як вам доводиться з батьками спілкуватися? Достатньо охотно зараз приводять дітей. Я би навіть сказала, що у нас зараз дітей намного більше, ніж взрослих. Якщо ми приїжджаємо на чемпіонат, то в дитячих категоріях там може бути в сумі, наприклад, чоловік 200, а взрослих остаток от 30-50. 200? Да, дуже багато. Да, да. Це такі всеукраїнські, так? Та любые, в принципі. Да. Любые, да, соревнования, основном... чоловік 200-300 где-то. Вот. В основному вже не всі зараз всеукраїнські. Ну, да, є, да, отбори просто, які сертифіковані міжнародними різними федераціями. Угу. Вот. Это немножко другие соревнования. Такий молодий вид спорту, 10 років, так? Ну, десь близько, так? Ну, где-то около приблизно, того, да, так? 10-15. І вже стільки багато зараз є бажаючих займатися ним, і дуже багато створено федерацій, ви кажете, 200 там осіб, так? Вони ж відсіюються, тобто є фінал, ну, півфінал, так, є чвертьфіналу, і потім далі вже ті, хто найсильніший залишився, то вони вже там змагаються і обирають кращих, так? А як ви готуєте дітей, щоб вони потрапили одразу вже до кінця, до фінішу пройшли, і щоб не було потім проблем у них, не було сліз і розпачу. Сльози є завжди. Сльози, да, сльози є завжди. Ну, якщо ребенок не займає призове місце, звісно, він розстраивается. Ну, прежде всего, ми читаємо правила. Якщо підготовити ребенка по правилам, то у нього все буде добре. Поэтому ми стараємося, да, читати правила, готувати по ним. Ну и, конечно, смотрим по уровню соревнований. Например, там есть соревнования послабее, посильнее, и детей возим, соответственно, их уровню. Вот, чтобы их соперники были равны им. Чи є ступені, ну, категорії, я маю на увазі, там, наприклад, да, есть, так, да. Які звід... найнижчі, та, і так, і в кого найвищі, як це можна розмежувати? Да, да. Да, у нас є новички, є любителі, є профі і є категорія еліт. Ну, еліт, да, не завжди зустрічається на соревнованнях. Еліт – це вже найкраще, так? Це вже золото, так. Профі-профі. Профі-профі. Це ті люди, які вже неодноразово перемагали, мабуть, у змаганнях. Категорії профі, так. Да. І да, мають якісь здобутки вже, так? Угу. А як формується потім тіло і фігура в тієї людини? Ну, це яка прийшла займатися таким видом спорту? Це мій любимий вопрос. Так. Я тоді чекаю. Коли приходять люди на заняття і говорять: "А я похудею?" Хочеться справді похудіти. А я похудею. Ну, якщо дійсно дуже великий лишній вес, то взагалі краще не займатися. Впадете, і буде боляче. Нет, больно не будет, кстати. Не буде. Не будет больно. Просто высоко не залезет этот человек, у него просто не получится поднять, и, скорее всего, будет нарушение в связочно-суставном аппарате. То есть это связки и суставы. Есть свои особенности. Да, поэтому в любом случае, если у человека большой лишний вес, то ему нужно похудеть с помощью диет. То есть питание. Тобто ви одразу тільки приходите, ви зразу кажете, спочатку ви схудли, а потім до нас. Ні, звісно, ні. Просто можна давати чоловіку цю нагрузку полегче. Просто все одно похудіти просто спортом, любым спортом невозможно, если вы не соблюдаете определенное питание. Это, ну, закон. Так, тобто ви ще й на дієтах сидите? Ми чи на дієтах просто... не сидимо? Ну, просто приблизительно придерживаемся относительно правильного питання для того, щоб держатися в формі. Тому що якщо я неправильно покушала, то я не можу вже залізти на цю палку. Ну, дівчата, які у вас залишаються, можливо, виходячи з того, як приходять до вас люди, як вони, з якою підготовкою, з якими питаннями і з усім решта, от що ви можете і порекомендувати, і взагалі зараз, можливо, відповісти на ті питання, от, які доводиться вам чути постійно. Ну, от ви сказали вже про зайву вагу, так? Про те, що ще хвилює, ви от зараз можете одразу і відповісти. Что еще волнует? Я старая, да? Да, да, я слишком... Дівчата, да. От, який вік дозволяє людині займатися таким видом танців? Ми беремо від 4 і до безкінечності. Тобто можна навіть і в 60, і в 70 приходити? У мене сама взросла була учениця, це було 5 років назад. Я ще працювала просто тренером в Києві, працювала на той момент. От їй було 63 роки.
и вона спокійно пришла... виконувала ці моменти? Ні, ну, спокійно. Їй було тяжеліє, чим остальним, це понятно. Но вот я просто помню, після першої тренировки, я ще тоді була зовсім молодим тренером, зовсім зеленим, я сижу в роздівалці, смотрю на неї, думаю, боже мой, ну що ж мені з тобою робити? А вона підходить ко мені і говорить, не переживай, я стараюсь. У меня уже почти получилось. Я смотрю, ну действительно, уже почти получилось. В чем проблема? Дівчата, ну це супер, коли люди такого віку приходять і займаються собою, це вже плюс величезний. А коли в них ще щось і виходить, ну це взагалі тоді дуже добре. А, кстати, скільки лет Галі було? 42, да? Или 43. Она участвовала в соревнованиях. Да, она пришла без подготовки, она занималась около 2 лет. Она очень достойно выступала на соревнованиях. Ось так. Тобто, вона зараз займається, продовжує. Обмежень да. може і не бути, якщо ви цього хочете, прагнете дуже-дуже да, і да. просто волієте отримати для себе вже і підготовку, так, і, можливо, розуміння танцю, відчуття. Це ж просто не так просто прийти і провести час. Это следующий вопрос. Да? На тренуваннях. Потому что надо понимать, что покупая абонемент, либо оплачивая занятия, вы не покупаете шпагат или не покупаете себе попу. Над этим надо работать. Звичайно, дівчата, я думаю, що і самим вдома теж треба над собою працювати кожного дня. І да. тільки тоді будуть результати. Я вам дякую, що прийшли сьогодні, розповіли про такий вид спорту і творчості. І я вам бажаю перемоги, звичайно, коли поїдете на міжнародні змагання, а вам теж хочеться, щоб приходили тільки кращі діти, щоб їх возили вже і отримували завжди перші місця. Тому, дівчата, чекаю, коли вже приїдете після змагань, то я буду вас чекати в студії, розкажете, як все вдалося. Добре? Хорошо.